Жахливі дороги в період дощів перетворюються на суцільне болото. Єдине взуття, що можуть дозволити собі взути місцеві – гумові чоботи. Мешканець будинку на вулиці Шкільна розповідає, що місцева влада вже багато років не звертає належної уваги на ту частину села. Все робимо своїми силами, що можемо. Ну, завозимо строїтельними відходами, бо зимою нереально заїхати з машиною. Цієї весною сусід упав з криші і скоро забуксувало, що ми її витягали. Мостик ззаді мене, по якому ми їздимо на легких машинах, не раз буває, що з'їдемо. Особисто я, коли ходила в школу, то одягала на ноги поліетиленові пакети, щоб ноги не були ні мокрі, ні грязні. А братики-сестрички ходять або у резинових чоботах, або також у пакетах, які потім знімають, щоб бути хоча б трошки чистішими. Навіть якщо до нас іде хтось в гості, то машину залишають за тим мостиком і йдуть пішки, тому що нереально проїхати або їм просто шкода машину, щоб сюди йти. Про дороги і нема що розповісти, адже їх в нашому селі немає, каже місцевий активіст Олександр Бабіля. Зараз ми знаходимося на вулиці, яка веде прямо до школи, і всі діти ранком йдуть по ній. І вимушені переступати через ці ями, болото. І таких вулиць в нашому селі більше 90%. Пан Олександр каже, не може не звертати увагу на проблемні питання, що накопичуються з року в рік. До прикладу, в селі нема навіть місця для відпочинку. Ну, якщо вже говорити про молодь, то і зовсім немає де дітися. В нашому селі був один клуб, який після ремонту по сьогоднішній час не був введений в експлуатацію. І за таких умов молодь не має ніде відпочити вечором. Погратися діти можуть хіба на новому дитячому майданчику, який вже встиг стати ледь не смітником, адже це єдине місце для дозвілля. От за моєю спиною знаходиться один з майданчиків, якщо можна так його назвати, і він більше схожий на смітник. Чи в таких умовах мають зростати і розвиватися наші діти? Ситуація з освітленням та ж сама. Його немає. Звітуючи, сільська рада інформує, що вуличне освітлення встановлено, але насправді ліхтарі горять через один. І то не всюди, розповідають жителі. Вечором просто неможливо йти, якщо розряджений телефон і нема фонарика, то просто нереально. Особливо, коли паде дощ або після сезону осінніх дощів. Нереально йти, тому що можна впасти в кучу болота. Місцеві не розуміють, чому сільська рада, яка отримує чималі податки за землю чи нерухомість, нічого не робить для благоустрою. Натомість утримання працівників сільської ради, згідно з деклараціями, обходиться майже у 2 мільйони.